Михайло Шамлар, добрий вечір. Це марафон Save ATR. В рамках Прайму сьогодні ми годину будемо говорити з надзвичайним повноважним послом України в Сполучених Штатах Америки в 2015-2019 роках Валерієм Чалим. Добрий вечір. Я вас вітаю. Перед тим, як почнемо, на своїх екранах ви бачите номера картків, на які можете підтримати телеканал АТР, які просять зараз в часи відсутності фінансування з боку держави від своїх глядачів. Підписуйтеся на ТР, ставайте нашими патронами, а всі реквізити ви будете бачити протягом ефіру на ваших екранах. Пане Валерію, одразу про санкції. Байден продовжив ще на рік санкції кримські. Ми перед ефіром говорили, коли я відкрив їх, я бачу, персональні санкції виглядають так, як санкції запроваджено щодо керівниці законодавчого зібрання міста Севастополя або очільників місцевих так званих ЦВК, представників окупаційної влади, скажімо, чиновників не першого гатунку на російському рівні. Наскільки ефективні такий вид санкцій по Криму? Добрий вечір. Перш за все, дозвольте мені висловити свою солідарність з тими, хто бореться на всіх фронтах з Росією, з окупантами, в тому числі на інформаційному. І я вважав би великою помилкою, якщо при тому, що ми плануємо Кримську платформу, зустрічі на високому рівні, найвищому рівні, у нас такі виникають ситуації, як нефінансування державної позиції АТР. Тому я думаю, що це буде вирішено все-таки. Дякуємо тим людям, які зараз підтримують, але це державне завдання, щоб політика по Криму, в тому числі інформаційна, трималась на державному рівні. І я хочу сказати свою думку, я багато бачив різних оцінок. Це не питання рейтингів, це питання саме важливості роботи в Криму, важливості роботи на цьому напрямі. Тому що рейтинги можна отримати якимось шоу, і в тому числі якимось фільмами, але точно не поборешся таким чином за серця тих, хто в Криму продовжує боротися з окупацією Росії. Тепер щодо санкцій, як одного з інструментів такої боротьби. Я думаю, що в 2014 році було абсолютно неочевидно, що навіть вдасться Україні добитися будь-яких санкцій. Це парадоксальна ситуація, але неправову дію Росії і порушення всіх норм міжнародного права прийшлося ще відстоювати по всьому світу. І ви знаєте, ми тоді все-таки отримали, дипломатія українська спрацювала, отримали величезну підтримку, в тому числі в ООН, при голосуванні резолюції проти окупації Криму, зараз проти порушення прав в Криму. І тоді був прийнятий в ті часи відповідні рішення в Вашингтоні по запровадженню таких санкцій. Далі, як вони працюють? Очевидно, і завжди, я коли працював послом Сполучених Штатів, я вважав завжди, що цього недостатньо. Але при тому всьому ці санкції нарощуються. Я говорив з послом Фрідом, який є ідеологом фактично в санкційної політики ще за часів Обами, і, до речі, він зараз теж з ним консультується. Він говорив, що в санкціях важливо правильне введення, щоб вони нарощувались, щоб вони не ставали інструментом просто різкого покарання, і тоді ситуація може різко змінитися. От ідеологія була така, щоб вони постійно нарощувалися. В принципі, Америка таки притримується такої ідеології, вони постійно нарощують ці санкції. Дуже повільно. Я вважаю, що можна було б більш жорсткіше. Стосовно цих нещодавних санкцій рішення, вони мають деякі нюанси, які дійсно цікаві з точки зору посилення позицій. Наприклад, там є санкції проти залізничної компанії, яка пустила через Керченський міст, пустила потяги до... І вона приватна, ця компанія московська, але ті, хто тепер з нею буде співпрацювати, вони підпадають більш жорсткі санкції, чим сама навіть компанія. Тобто, оце друге коло американці зараз дуже ретельно відслідковують. Тобто, на цій компанії можна ставити хрест в плані її технологічного розвитку подальшого. Вона так і створювалася. Наприклад, це нібито працює не РЖД, не російська залізниця. А знаєте чому? Тому що всі розуміють, що санкції ударять, але і далі це не буде працювати. РЖД співпрацює з цією так званою приватною компанією, яка пустила потяги, РЖД теж може потрапити під санкції? Якщо вони далі будуть показувати цю співпрацю, а це вже доводиться
відповідними розслідуваннями в Сполучених Штатах, інформацію, яку ми даємо також, як Україна, туди додатково, а не тільки Україна, то таким чином тоді ті, хто співпрацюють, також підпадають під А якщо такі між санкції. тими великими компаніями, ми розуміємо, саме тому всі ці Збірбанки і великі фінансові компанії російські і не входять в Крим для того, щоб не потрапляти. Так. Але якщо між такою компанією, як там, зокрема, РЖД, або там в них мобільні мережі так само працює в Криму, там працює якась окрема компанія, яка не прив'язана до тих великих GSM-операторів. Якщо між ними є якась прокладка, то це убезпечує ті компанії від співпраці? На якийсь час, так, на якийсь час це створюється така ілюзія, що немає взаємодії, але це зараз розкручуються ці всі питання, їх не можна десь заховати. І другий важливий елемент саме цього пакету санкцій, що він був синхронно прийнятий Європейським Союзом, Канадою і США. Я не пам'ятаю, щоб були такі синхронні дії. Це значить дія, от те, про що говорив новий президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, що вони відновлять трансатлантичне партнерство і союзництво. Для нас дуже важливо, щоб виступали спільною позицією всі партнери наші, Сполучені Штати з Європою разом, і щоб це була більш потужна позиція. Вона більш потужна, якщо це США. Тобто тепер, якщо Європейський Союз підтягнеться під США, можна очікувати більш жорсткої позиції. І нещодавна заява Джозефа Байдена по Криму, ну там основна була позиція по Криму, вона свідчить про те, що все-таки зміни в діях відбуваються. Тому що там уже говориться не просто про фразу «Крим – це Україна», а говориться про спільні дії України і Сполучених Штатів протидії агресії Росії і тимчасової окупації Криму. І можна сказати і заспокоїти себе, що міжнародна коаліція антиросійська проукраїнська, вона зберігається. Тут складніше питання. Якщо ми коаліцію наших традиційних союзників-партнерів країн ЄС, США, Канада, Австралія, Нова Зеландія, Японія, тобто ми міцно вона тримається. Ну і зараз Велику Британію треба окремо Великобританія виносити. обов'язково. Окремо тепер не країна ЄС. Але от якраз весь світ, якщо брати, то скажу вам відверто, позиція по підтримці резолюції по Криму в ООН, вона з одного боку підсилена змістовно в резолюціях, там більше вимог, а з іншого кількість країн, які це підтримують, зменшується. Це вже другий рік відбувається. А за рахунок яких країн це За рахунок тих країн, які традиційно уникають оцінки будь-яких конфліктів в світі. Маленькі країни, я як посол в Сполучених Штатах, я ще був, крім цього, представником України в Організації Американських Держав. Це велика організація, в яку входять і США, і Канада, але входять всі країни Латинської Америки, Карибського басейну. І я скажу, що... Це такі невеличкі острівні держави, да? Ну, я був послом ще Тринідад і Тобаго, Антигуа, Барбуда, це Барбадос, це Сент-Лучія. Тобто це такі країни, які традиційно вони не стають на якийсь один бік. Але нам вдавалося з Вашингтона, ну не просто з Вашингтона, я туди літав спеціально для цього, щоб вони підтримували наше рішення в Криму. Я говорив, Маршалові острови, Палау, Вануату. Ви знаєте, де Вануату знаходиться? Я знаю, але от як вдавалося... Я вам кажу, що я сам зі школьної програми знав тільки географічне розташування Вануату. Але коли треба було добиватися їх підтримки по Криму, я зустрівся з послом цієї країни, він в Нью-Йорку, але якраз був у Вашингтоні, ми з ним поговорили, дуже цікава розмова була. І результатом таких розмов дипломатичної роботи є підтримка таких країн. Я розумію, підтримка таких невеликих, скажімо, невпливових країн – це кількісний результат. Вони впливові, а знаєте чому? Чому? Кожний голос в ООН, він рівний. Що Сполучені Штати, що Вануату. Це один голос. Тому ясно, що вплив різний, але голос один рівний. Тому нам не треба скидати, не те, що зневажати, нам треба підсилити роботу, тому щоб тримати оцю кількість країн, які нас підтримують. Я вам більше того скажу. Навіть вдавалось такі країни повернути на свій бік, які знаходяться під серйозним впливом Росії. Не вдалося, можливо, це не вдається тримати довго. Це, знову ж таки, дуже багато на особистих стосунках, на якихось, ну, це секрети дипломатичної роботи, але я бачу, що така робота, відверто кажучи, трохи зменшилась. Тобто ми заспокоїлись, ну, не заспокоїлися, але ми от отримуємо більшість, і ми вже вважаємо, що це нормально. Ні. Треба коло цих країн розширювати.
І пояснювати ситуацію, яка відбувається, давати більше інформації, реально, що відбувається в Криму. Треба використовувати всі механізми, які є. Ну, я вам дам приклад. Я просто з Білим домом співпрацював таким чином. В них ключова зовнішньополітична тема при президенті Трампі, знаєте, яка була? Свобода релігії. Зовнішньополітична. І через цю тему свободи релігії ми запрошували представників кримських, хто в Криму бореться за те, щоб не витісняли церкву, православну церкву, не витісняли, ну я не кажу про кримських татар вже, але то вони витіснили зразу і єврейську церкву, і синагоги, і все, що було, звідти витіснили. Тому ми цю тему просили американців також в ключі свободи релігії розглянути. Вони зразу не дуже хотіли, але потім, коли я провів зустрічі з спеціальним представником Браунбеком, зі всіма, хто залучений, нас також включили в цю тему з розгляду пріоритетів зовнішньої політики США. Зараз помінявся акцент. Зараз іде ключова така додаткова зовнішньополітична тематика – це кліматичні зміни, екологія, зелена енергетика. Треба з цієї точки зору показати, що в екології, які проблеми, що відбувається в Криму. Тобто те, що ми зараз можемо говорити, зневоднення Криму і всі ці впливи, які відбуваються через мілітаризацію, їх буде легше просувати на міжнародному рівні. Я говорю про те, що створення бази мілітарної – це, очевидно, є проблема, яка, ну я вже не кажу, давайте так, я пошлюсь на слова Мустафа Джемілєва. Він говорив ще давно, що росіяни розконсервували радянські сховища ядерних зарядів. Ну, чесно кажучи, це бомба, ну така заява. А виявляється, він був правий ще тоді. Зараз вже є підтвердження, що дійсно така робота ведеться. Дійсно, немає там ядерних зарядів, але в будь-який час вони можуть бути завезені. Це найстрашніша загроза, наявність ядерної зброї в Чорному морі, найгірша загроза, яку мають серйозно розглянути всі світові лідери. І я піднімав це питання, можу зараз сказати, до нього дуже велика увага. Дуже велика увага. Тому нам треба займати активну позицію, вона є. МЗС працює над цим, посольства працюють, але це повинна бути постійна робота, як ми зробили по судовій частині, так само по резолюціям в ООН. Має бути от така от активна робота, підготовка, і це нове, що я скажу, я сподіваюся, це робиться нашою владою. 20-х числах квітня буде організований Джозефом Байденом перший захід великий міжнародний по кліматичним змінам. От там от треба вийти з ініціативами по забезпеченню цих всіх рішень в Криму. Тобто, тому я думаю, що тут дуже треба творчо думати, проактивно і весь час ситуацію нагнітати, ну, скажімо, енергійно підсилювати. Да. А якщо ви вже самі торкнулися того, що ви бачите зменшення підтримки щорічної по кримських резолюціях в ООН, я помітив, що почали раніше свій голос віддавали за ці резолюції країни Перської затоки. Вони зазвичай вважаються під впливом Сполучених Штатів, там Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. Вони самостійні. Катар, які були ближче до Туреччини. Зараз всі ці країни, окрім Туреччини, вони теж вже нейтральну, скажімо, позицію зайняли. Я дивлюся останнє, чому по цих мусульманських країнах відбувається такий відкат, на вашу думку? Я думаю, не до мене запитання. Думаю, задайте це питання тим, хто зараз відповідає. Це також насторожує, тому що якраз, на мій погляд, якщо подивитися на останні наші візит президента України, то начебто в Емірати, чи якісь там ініціативи по цьому регіону, в Оман він їздив. Ну, можна було б очікувати, що ці країни якраз займуть позицію ближче до нас. Але насправді ці країни, вони прагматичні, вони продовжують активно взаємодіяти з Росією. І для того, щоб отримати їх прихильність, я думаю, треба діяти по лінії міжнародних організацій ісламських, де у нас там є просування, і ми, маючи мусульман в Україні, ми також висловились за те, щоб ми були спостерігачами в найбільшій організації ісламській. Але цього недостатньо. Треба на двосторонньому рівні з кожної країни добиватися цього результату. Тому
Це робота дипломатії, але робота дипломатії може бути підсилена, якщо є взаємовигідні військові контракти, якщо є якісь економічні проекти з тою чи іншою країною. Інакше це не працює. І нам дуже важко Росію тут перебити. Росіяни вкидають в цю війну і в цю тимчасову анексію її забезпечені величезні кошти. В тому числі, я це сам бачив, вони для того, щоб отримати прихильність тієї чи іншої країни, просто вкладають якщо маленька країна, сотні мільйонів доларів для того, щоб отримати їх політичну підтримку. Ну, у України ж немає можливості перебити такі ставки. Перебивали такі ставки, тому що в цих країнах працюють люди. Ну, я вам приведу приклад. Там є країни, де я був послом, в яких президент, наприклад, Антигуа і Барбуда, він раніше суддя в Гаазі. Суду в Гаазі, або посол Антигуа і Барбуда, він також юрист, він займався цими питаннями. Ну, тобто, якщо там люди, які знають міжнародну тематику на чолі країн, тому якщо ти з ними говориш... Можете на ціннісні речі тиснути можна... на прагматичні, тому що будь-яка маленька, як я говорив, якщо ми, така країна велика, найбільша країна в Європі географічно, тобто по території, і ми втратили таку частину території під військову агресію, де гарантія, що ви не будете наступними, якщо ми розмиємо ці норми міжнародно-правові, і ви маєте зараз нас підтримувати, щоб це не спіткало вас в будь-якій іншій ситуації. Так побудований світ. Якщо його зруйнувати з точки зору виконання норм загальноприйнятих, те, що у людей є цінності, правила, а у країн світу це міжнародне право. Росія руйнує міжнародну правову систему. Показує, що прав не той, кого більше права, той, хто сильний, тобто право сили. І маленькі країни насправді на це реагують досить так, бачачи цю загрозу. І країн колишнього СНД, назвемо, тому, окрім країн Балтії, які там були, ми маємо підтримку тільки зазвичай там Молдови і Грузії. Це так традиційно сталося. Країни, які теж потерпали від втрати території і впливу Російської Федерації, але бачили після останньої азербайджансько-вірменської війни, що марними були там сподівання вірмен на підтримку Росії в цьому. І чи може це зневірити решту країн СНД в тому, що така підтримка Росії, можливо, і не зовсім правильна? Весь час я кажу насамперед про країни Центральної Азії. Ну, мене завжди дивувало, що країни Центральної Азії, які на першу чергу Казахстан, які розуміють, що вони можуть бути наступними під російською агресією. І Росія вже давала такі знаки. Ну, нещодавні заяви, які йдуть на рівні Державної думи Росії, що Казахстан це взагалі не було такої країни. Не було такої країни. Це ж та ж сама історія. Це початок інформаційної атаки на сусідні країни. Якщо про офіційну дипломатію, от поза кулуарні розмови приватні, розуміння це є? Так, чи все ж таки таке? Є розуміння, є побоювання агресивних дій Росії. Можу сказати, в цих сусідніх країнах є у всіх. Але вони не хочуть зараз приймати такі рішення, тому що вплив Росії ще дуже серйозний. І побоювання реакції Росії набагато більше, ніж ці дії, які можуть призвести Просто я вам на нашу частину розмови до ефіру, коли ви були багато років і провідним експертом в центрі Разумкова, який досліджував, зокрема, і Крим, і ситуацію в Криму, ви казали до ефіру, що тоді, скажімо, в 12-му році ще ви не очікували такої прямої військової агресії, але тим не менше на той час ми вже мали агресію 2008 року проти Грузії. Чому тоді українське експертне середовище не бачило цю загрозу так глибоко? Це глибока тема. Насправді, дійсно, ніхто серйозно не говорив про можливість військової атаки в Криму росіян. Да, була військова база, але уявити собі, що це буде захоплення військове, мілітарне, ніхто не міг. Ну, значить, ми зробили висновки вже зараз. І висновок ще один. Дивіться, скільки ми зробили компромісів. В свій час, я можу це сказати відверто, навіть було більше побоювання від підтримки якихось радикальних рухів ісламських, вахабійського руху, там, з боку кримських татар. І так діяло. Це 90-ті роки. І вважали, що наявність російського впливу може навпаки врівноважити ці небезпеки. І це була велика помилка, як виявилося. От як зараз виявилося. Це помилка, яку треба осмислити. Зараз вже ніхто так не думає, але тоді треба робити швидкі кроки все-таки по забезпеченню майбутнього Криму.
Тобто я впевнений, що Крим український, він повернеться. Це буде довга історія, але це точно буде. І тому вже зараз треба розуміти, як боротися за той Крим, який буде через деякий час. Росіяни завозять просто зараз, змінюють демографію в Криму, да? Ви знаєте це. Да, за офіційними їхніми даними, вони 200 тисяч завезли, по різним розрахункам є від 500 тисяч до мільйону нових завезених разом з військовослужбовцями російськими. Що нам треба робити? Нам треба тримати дуже сильну позицію міжнародно-правову юридичну. Ніяких компромісів щодо статусу Криму. Тобто Крим – це Україна, Крим – автономна республіка в складі України, тобто це однозначно. І ніяких компромісів з цього питання. Вірмено-азербайджанський конфлікт показав, що на певному етапі, коли складаються умови, то можливе рішення, яке швидко приводить до відновлення територіальної цілісності країни. Ну, не повною мірою там, але все-таки. І чому Азербайджан може свою позицію таким чином відстоювати? Тому що він з міжнародно-правової точки зору 100% правий. Вірмени можуть згадувати історію, можуть згадувати, як це відбувалось. Власне, мені шкода і вірмен, тому що це Радянський Союз, це Кремль, Москва зробила їх заручниками цієї ситуації в свій час, ставши на їх бік, начебто, да, і зробивши неправові рішення, в тому числі по Нагорному Карабаху. Але зараз, коли це вертається, просто гинуть люди. Але Азербайджан відновлює свої міжнародно-правові позиції, тобто які забезпечені всіми світовими нормами. І так само і у нас, так само по Криму. Настане момент, коли ми будемо достатньо сильними, а Росія слабкою, для того, щоб відновити справедливість і повернути назад. І тоді всі нас підтримують, тому що це буде правда на нашому боці. Але до цього треба дійсно робити те, що ви кажете. Постійно ситуацію тримати під контролем. І ще один важливий момент. Найбільша сила, яка бореться за відновлення суверенітету України над Кримом, це кримські татари. І тому державна політика, яка підтримки кримсько-татарського народу, має бути підсилена зараз. Це 100%. Принаймні, я дізнався, що ви один з авторів цієї резолюції парламентської в березні 2014 року, де пролунало, що кримські татари є корінним народом в Україні, і пролунало, що Меджлісі і Курултай є представницькими органами кримсько-татарського народу. І навіть була спроба Порошенка 2016 року почати процес надання цій російській автономії, де-факто, яка є, а все ж таки статусу кримсько-татарської національної територіальної автономії. Але не вдалося це зробити. От позиція чинної влади, от зокрема пана Разумкова, очільника парламенту, давайте повернемо Крим, а там подивимося. Це якби сприймається в кримсько-татарському середовищі як знову спроба забути цю тематику, яка пролунала тоді в цій резолюції парламентській 2014 року. Яка ваша позиція тут не стільки як дипломата, скільки до експерта по зміни фактичного статусу Криму? Якщо б це було до війни з Росією, я вам відверто скажу, можливо, я би ще довго розмірковував, тому що насправді надання територіальної автономії можуть викликати на територію України такі ж самі питання в інших місцях українських, в тому числі навіть на суміжної з Європейським Союзом. Ви знаєте ці країни. Але після того, як ми побачили, що відбувається в разі невизначеності, в разі ситуації, якщо слабка позиція і російська військова сила, в принципі, привела до спроби анексії, тимчасового захоплення. Тому я би зараз це робив сміливіше. І не відкладав це на майбутнє. Над цим треба думати. Я ж кажу, треба думати, яким буде Крим після того, як ми звідти виженемо росіян. І вже ніякої мілітарної бази російської не буде. Ні, все, вони втратили. Вони розірвали всі ці угоди. Вони самі своїми діями закрили можливість перебування російської бази військової в майбутньому. Значить, що буде далі? Який буде Крим? Чи це буде єврорегіон? Як він буде економічно розвиватись? Які в нього будуть... Це ж питання, які ніхто не знімав. До цього треба готуватись. До цього треба готуватись. Єдине, я, звичайно, дуже погано, що під репресіями зараз ті люди, які борються за це. Але це така доля історична всіх нас. Якщо до війни, ви були неоднозначні в питанні кримськотатарської автономії, зараз ви підтримуєте цю ідею. Зараз ви
пішли б на те, щоб на рівні змін до Конституції вже це ухвалити? Я думаю, треба над цим, треба перше думати над тим, над Кримом, який Крим буде, в тому числі його статус, а далі вже розглядати це в контексті загальноукраїнського. Тобто я розумію, що виникає дуже багато різних питань, але немає простих рішень. Да? Тобто, і, власне, відверто кажучи, якийсь час на це є. Але так я би не говорив, як ви зараз процитували, що спочатку звільнимо, потім будемо думати. Ну, я Ні, процитував ці процеси, Разумкова. да, ці процеси мають іти паралельно. Чому, коли виникає питання самовизначеності Кримських татар, одразу постає така небезпека про західні частини України? Ми ж розуміємо, що ці національні меншини мають свої держави і саму свою визначеність в рамках міжнародного права. І угорці мають Угорщину, і словаки мають Словаччину, і і румуни мають Румунію, і молдавани мають Молдову. Тобто ми ж тут мова йде про бездержавний народ, якби, і тому, якби, який має як народ, статус народу, право на самовизначення, але ж щоб не порушувати інший принцип непорушності кордонів, ми їм і кажемо, що самовизначення в рамках держави України. Ну, дивіться, я скажу, давайте так, не як дипломат, а просто свою думку. Я за це. Я думаю, що це би серйозно мотивувало дуже багатьох людей вести самовіддану боротьбу, яка часто забирає життя. Треба це розуміти. І, в принципі, кримсько-татарський народ, він настраждався за ці століття дуже багато і має право на це. Я просто кажу, що коли ти це поставиш в рамки загального сприйняття там, іншими країнами, то це не так сприймається, як ви зараз намалювали. Як правило, кожний прецедент використовується на свою користь. Тоді потрібно виробити запобіжники з боку центрального українського уряду для того, щоб відбивати вже такі атаки. Але це треба робити системно, розуміючи, що рано чи пізно ми все рівно будемо вирішувати це питання для Криму. І це залежить від того, наскільки ця боротьба за цю самостійність буде тривати. Тому що це також непросто, знаєте, досить довгий період боротися, відстоювати позицію. Тому я впевнений... Ви бачили в якихось часових рамках, скільки це може протривати? Я не можу вам сказати. Ніхто не я береться думаю, зараз, що да? ні, це нереально сказати. Я можу тільки сказати, що, скоріше всього, це буде вирішуватися серйозно в момент зміни влади в Росії. Тому що ми ж розуміємо, що це не вирішується з однієї тільки причини. Якщо Україна військовими засобами пішла умовно звільняти Крим, то це була б повномасштабна війна. І можна сперечатись, чи в 2014 році як діяли, але це повномасштабна війна. І в 2014-му, можливо, це можна було уникнути, якщо зразу по рукам ударити ще в рамках антитерористичної операції, коли захоплювався парламент кримський 26-го, тоді ще можна було. Потім, коли зайшли десантники і регулярні війська, це дуже складна історія. Але буде момент, коли Росія буде змінюватись. Коли він буде, я не знаю. Але точно Росія йде шляхом Радянського Союзу. До речі, це видно. Це ж той самий шлях. І цей шлях веде до розпаду. Раніше чи пізніше. Або до зміни внутрішньої системи управління економікою, і технології треба їм залучати і так далі. Якщо Росія буде йти таким шляхом, рано чи пізно цей договір між росіянами і Кремлем, він зруйнується, тому що вони не знайдуть гроші постійно всіх тримати на цьому платні за свої такі імперіалістичні цілі. Да? Так от в цей момент треба бути готовими вести міжнародний діалог, який буде з Росією на той момент. Умовно, як ми далі жити будемо в світі з новим групою, яка може прийти до керівництва. Я не кажу там один Путін чи Медведєв. Ні, це чи хтось інший, Іванов, чи там Петров. Це група, це істеблішмент російський, це можуть, я не знаю, ФСБ замінити ССО, там, чи щось там в них може відбутися, або, дай Бог, там демократичні процеси підуть швидше. Так от в цей момент треба бути готовими для того, щоб вже чітко говорити про те, як змінити ситуацію. І треба бути готовими, щоб тиск міжнародного співтовариства був в цей момент найбільший. Так що це не відбудеться завтра. Ви ж добре фахівець американіст, які, розуміючи, зацікавлені великі країни в тому, щоб розпадалася ядерна держава. Ні, не зацікавлені. Не зацікавлені. Не зацікавлені, але вони точно не зацікавлені, щоб після
Другої вітчизняної, як Росія каже, війни або Другої світової для нас, щоб на європейському континенті були отакі от бандитські дії одної країни проти іншої. Тобто це проти всіх правил. Тому вони не змінять свої позиції. Вони не визнають, як було заявлено, вони не визнають цю спробу анексії ніколи. Це не значить, що вони будуть військовими силами зараз захищати. Але побачите, вони все більше будуть навіть свою присутність в Чорному морі збільшувати. Це наше спільне завдання. Зараз ті ж Блекхоуки, модифіковані, які літають з Сицилії, натівські, вони роблять моніторинг постійної ситуації навколо Криму. Да? Ну, через територію України. Чому б нам, наприклад, не робити це разом з територією України? Чому ми не можемо зробити якісь спільні військово-морські бази? Я не кажу іноземні бази, це може бути спільна діяльність. Або наша база, де перебувають там іноземні, тренуються війська. Тобто треба творче над цим подумати і не дозволяти Росії ні в коєму разі контролювати Чорне море як своє озеро, да, що вони хочуть зробити. До спроби військового перевороту в Туреччині 2016 року президент Ердоган казав про це публічно, про те, що Чорне море перетворюється на внутрішнє російське озеро, і закликав не допускати цього, але після того, І генсек НАТО про це заявив. Але після цього, чи Туреччина залишається нашим таким партнером по недопущенню Чорного моря? Як колишній член стратегічної групи при президентах українсько-турецької, я тільки добрі слова можу сказати про Туреччину і про, незважаючи, я не буду оцінювати внутрішню політику, да? Але з точки зору зовнішньої політики, президент Ердоган дуже виважені приймав рішення. І завжди ці рішення були зважені з точки зору підтримки інтересів кримських татар. І України, відповідно. Тому я сподіваюся, що ця позиція Туреччини не зміниться, і Туреччина є нашим партнером в рішенні цього питання, в тому числі в поверненні Криму до України і відновлення територіальної Ще один, згадаю, документ, який був ухвалений якраз тоді ж, коли ви були послом в Америці, це Кримська декларація, яка була ухвалена Сполученими Штатами, якщо не помиляюсь, 18-го року, правильно? Називають декларація Помпео. Так, декларація Помпео. Наскільки це потужний документ? Чи це той самий документ, який був американський до країн Балтії, який називається «Ви тримайтеся», і 50 років мине, і, можливо, щось станеться? У мене виникало таке питання так само, тому що наша, можу сказати зараз, запитна позиція була більшою. А можете сказати, чого очікували в западній позиції, що не увійшло? Сполучені Штати добре нас підтримують. Тому я думаю, що ця декларація, це на той момент ми її недооцінили. Зараз я можу сказати, вона сприймається як більш потужна позиція, навіть ніж 2 роки чи 3 назад. Чому? Тому що коли міняється влада в Америці, а ви бачите, що там теж міняється ситуація, то все рівно ця базова позиція про невизнання анексії Криму, вона тоді буде завжди залишатися. Це дуже добре з точки зору послідовної позиції США. Тобто це не просто символ. Це позиція, яка потім впливає на багато політичних рішень. Стосовно того, чи є це еквівалент Балтійської ситуації, декларації по Балтійським країнам. Воно звучить начебто так, але ми на що дивимося в першу чергу? Це зайняло десятиліття, поки Балтійські країни відновили незалежність від Радянського Союзу. Ми дивимося на цей період. Ми Крим не будемо повертати десятиліттями, я в цьому впевнений. Це буде швидше. І тому для нас ця позиція з точки зору часових рамок, вона не так виглядає, як для Балтійських країн. Тобто, тому я би її сприймав як потужний сигнал, який зараз, от я вам казав, в заяві Джозефа Байдена, він розвивається далі. І тому, коли я пам'ятаю, коли вручили, ми запросили Мустафа Агаджемільова, приїхав в Вашингтон, ми разом отримали з ним цей текст документ. Декларації, да. Знаєте, це було відчуття, коли ми вже говорили і вручали нам, то я відчув, що це дуже щира позиція. Це не просто, американці тоді переконували, ви побачите, це правильно, це зараз те, що треба зробити. І я можу погодитися, що я, можливо, недооцінював в той момент те, що я вже бачу зараз по цій декларації. А наша запитна позиція, якщо чесно, ми більше говорили про безпекові питання. Я можу сказати, наприклад, свободу пересування мореплавства в Чорному морі. Ви ж пам'ятаєте наш заход з одного українського порту в інший український порт? Були розстріляні заручниками. Да. Так от, з одного боку, були розстріляні наші катери. Це повне порушення міжнародних правил.
А така ситуація є у американців в іншому регіоні світу, в Китайському морі. Тому з точки зору свободи судноплавства ми і розглядали це питання. І, власне, вони нас підтримали в цьому. Тому вони так і розглядають цей випадок як брутальне порушення прав на вільне пересування і судноплавство. Я думаю, що ви теж бачили нещодавне інтерв'ю або частина висловлювань Павла Климкіна. Він згадував про те, що про розмови з Джозефом Байденом тоді 2014 року, коли відбувалася окупація, і нібито Байден казав, що, можливо, він деякі кроки зробив би інші, але в нього є свій президент. Обама на той час, бачили ви ці висловлювання, про що мається на увазі, бо не було розкриття, що б робив Байден, віце-президент того часу, і про що можна очікувати в Кримському напрямку від нього зараз, як від президента. У мене була можливість говорити неодноразово з Джозефом Байденом і в Києві, і в Вашингтоні, але дозвольте мені не говорити про зміст цих розмов. Тому що Джозеф Байден зараз діючий президент США. Я можу тільки сказати, що він дуже багато позитивного робив і ще зробить для нашого спільного партнерства. Тому колись, можливо, в історії, в мемуарах. Ви оптимістично налаштовані на його позицію? Абсолютно. А можна, я якось був підписаний на сайт Держдепартаменту, і потім мене як спам йшло, знаєте, заяви Держдепартаменту по Габону, по Уганді. І я зрозумів, 200 країн в світі, і по кожній Сполучені Штати щось роблять. На якому місці взагалі тема України і Криму? Це, нам здається, для нас це болить тут. Але Сполучені Штати, вони мають інтереси по всьому, по всій земній кулі, і Україна з Кримом, там воно не на першому, не на третьому, не на 10-му місці. На якому воно взагалі? Я займався Сполученими Штатами, як і зовнішній, я був заступником міністра закордонних справ. У мене Сполучені Штати тоді не були в підпорядкуванні, але я займався стратегічним діалогом Україна-США 2000 року ще. І я пам'ятаю, коли ми приїздили в Білий Дім, нам казали, ви навіть в 30-ку країн наших пріоритетів не входите. Ну так відверто. На що діючий тоді міністр закордонних справ дуже дивувався, як же ж так. Вони відверто казали, да, у нас ще перед вами 30 країн. Коли я вже був в США, через рік-два, не я, а інші люди мені сказали, посли, мої друзі з інших країн, вони сказали, вони оцінюють, вони це державний департамент, що десятки пріоритетів. Тобто зараз, на жаль, деякі сигнали є не дуже добрі. Я думаю, що ми подолаємо їх, але розмова між зараз саме? Да. Чому розмова, зараз, коли ви так оптимістично щодо Байдена? Це пов'язано з... Ні, щодо Байдена я оптимістичний. Я просто бачу внутрішні ситуації в країні. Я бачу кризу довіри від керівництва США до керівництва України. Ну, цю кризу можна подолати. Ця криза не впливає, наприклад, на рівень співпраці між дипломатичними відомствами, ну, Держдепом і Міністерством закордонних справ, чи Міністерством оборони і саме департаментом. Тобто вона не впливає. Є певні проблеми на найвищому рівні. І тому у нас нема дзвінка телефону, тому поки не зрозуміло, що з візитами. Але на рівні міністерства, ну от ми були 23-ми в переліку країн, з якими Ентоні Блінкен, держсекретар, вів розмову. Це, з одного боку, ми там не в десятці, да? А з іншого, ми попереду багатьох країн Європейського Союзу. Якщо мені кажуть, що це не важливо, це важливо. Я знаю, що це вибудовується саме так. І зараз я думаю, що ми знаходимося точно в пріоритеті Сполучених Штатів як союзник протидії російській агресії, але десь, ну от так от, на 23-му місці. Там десь з точки зору інших питань взаємодії. При вашій критичності до нинішньої влади, саме ж в зовнішньо політичному відомстві фактично залишилася команда, можна сказати, попередньої влади, і в цьому напрямку, здається, сильно не мінялися фігури, що були за Порошенка, що за Зеленського, і Дмитро Кулеба, він з тої ж команди, яка була, і його перша заступниця Еміне Джипар була в тій команді теж. Тобто люди, персони залишилися. Перше, я думаю, що якраз в МЗС, якраз то, що заявляється по нашій євроатлантичній інтеграції європейській, вона повністю задовольняє. Проблема тільки в тому, що напрямок США і Росії веде не МЗС, а Офіс президента. Єрмак. Ну, я не знаю, хто там конкретно, але я точно знаю, що це Офіс президента. Тобто, ну, тому очевидно, що коли я оцінюю напрями США, чи там от переговорний процес, Мінський процес, то це не МЗС. А при
президенті Порошенка МЗС більше був задіяний в ці процеси. Були зустрічі на рівні там навіть не тільки міністрів чи заступників міністра, і політичні директора зустрічались, українського МЗС, німецького, французького. Зараз Зараз таких вони зустрічей відбуваються. я не бачу таких зустрічей. Тобто цього зараз, немає вже 1,5 роки, да? ну, зараз тільки відбуваються зустрічі на рівні, ну, от якраз Міністрів? Єрмак зустрічається з Козаком. І я не бачу, щоб ви бачили, щоб міністр Кулеба зустрічався з Лавровим. Я цього не бачу. Ну, по-моєму, такої зустрічі не було. Ні одної. Дуже мало. А Клімкін зустрічався. Це важкі зустрічі. Ясно, що вони часто ні до чого не приводять, але вони принаймні дають МЗС картину, що відбувається, це залученість. Тобто на тому етапі, який був у 2014-2015, коли я був зовнішньополітичним дипломатичним радником президента, ми дуже щільно працювали з Міністерством закордонних справ по кожній позиції, як і з іншим. Давайте спробуємо все ж таки про ініціативу чинного МСС. Кримська платформа, перший саміт, який планується на 23 серпня, за день до 30-річчя незалежності. Ви критично налаштовані на Я цієї критично налаштований до заяви, що це вперше, що раніше про Крим ніхто не думав. Така заява прозвучала на найвищому рівні. Це просто, ну, це поганий знак для наших партнерів, тому що всі прекрасно знають, скільки ми спільно зробили. Кримська платформа війшла відповідно резолюцією Європейського парламенту ще 3 роки назад. Питання не в цьому. Якщо вам вдасться не просто провести саміт в Києві, напередодні 30-ї річниці незалежності, створивши зустріч лідерів країн, потім там експертне включити, це добре. Але як цей механізм буде працювати? Я просто думаю, що треба так зробити, щоб ми не залишились оцей лозунг Кримської платформи тільки красивим словом, який завершиться проведенням зустрічі в Києві. От це треба А як це розуміти. має працювати? Ну, от якраз має працювати в тому, щоб країни, які війдуть в цю Кримську платформу, я дуже хотів би, я дуже підтримую цю ініціативу. Ну, до речі, ви побачите, на днях вийде наше звернення спільне українсько-американське по підтримці теж і Кримської платформи, і я це підтримую. Я просто кажу, що не треба думати, що раніше ніхто, не називаючи це Кримською платформою, не створював таку мережу. Я сам, як посол США, ми створили мережу друзів Криму в Вашингтоні. І туди входили офіційні представники, конгресмени, сенатори, експерти. Ми це зробили. Але коли йшло питання просування конкретного рішення, то це допомагало. Але це недостатньо тільки заявити, що от є така група людей чи група країн. У нас, врешті-решт, в ООН велика була кількість країн, які ми називали там нашими союзниками і підтримки по деокупації Криму. А далі спрацьовують дуже багато інших факторів. Отут треба імплементація якихось спільних рішень. А чи кожна з цих країн, ну, наприклад, є наступна резолюція в ООН, а чи кожна країна Кримської платформи спробує країн свої регіони також переконати? Залучити. Ви вбачаєте, це має працювати так. Інструмент. Якщо країна Це приєдналася, має бути інструмент, а то не вона просто своїх союзників красиво має залучати до цього процесу. Приєдналася країна Близького Сходу, наприклад, я дуже сподіваюся там. Значить, після цього засідання маємо отримати відповідь на той момент, який ви запитали, чому деякі країни свою позицію змінили. Значить, має повернутися ці позиції. Значить, в цій Кримській платформі ми маємо мати впливові країни. Ну, тому це нелегко. Це не я не те, що хочу сказати, це підготовку треба вести не тільки МЗС. Треба всім включитися, щоб ця Кримська платформа вона набула інструментарію, щоб потім можна було діяти відповідним чином. Сам сигнал непоганий буде. Ну, ще побачимо, як його вдасться забезпечити на якому рівні. Але я тільки за це. А от що буде далі? Ну, наприклад, американці, вони не люблять щось називати там красиво, і потім, щоб не було результату. Я знаю це по спільній роботі. Тобто, вони дуже дивляться на результат. І ми теж так орієнтувалися не на якісь слова великі, Я думаю, а ми на згадаємо результат. одну організацію. Можливо, ви зараз заперечите, а можливо, я просто багато чого не знав. От як ГУАМ, да? ГУАМ – організація, яку можна навіть секретаріат побачити у нас на Майдані, і ми давно не знаємо, чим ця організація займається, чи жива вона, чи ні. Тобто Кримська платформа, ви бачите, може стати таким чимось, як ГУАМ, таким майданчиком партнерів, які не здатні
вирішувати серйозні питання? Я не вважаю, що ГУАМ організація, яка нічого не продемонструвала. Тобто вона в неї є певні ліміти, тобто обмеження, але вона на певних етапах свою роль зіграла. І якщо ця ідея, вона нікуди не ділась. Ці країни, вони, в принципі, вона там скоротилась до ГУАМ, пам'ятаєте, було? Да. Узбекистан вийшов. Але в такому вже вигляді Грузія, Україна, Молдова, Азербайджан, це, я вважаю, що якщо приєднати до цього, крім ГУАМ, ще країни Чорноморські і країни НАТО, то це може спрацювати. Тому кожна ініціатива має якісь свої результати. В дипломатії навіть самопроведення такої заходу Кримської платформи – це вже буде успіх. Але для країни це недостатньо. Тобто, крім дипломатів, має спрацювати далі ще і інші механізми, які призведуть до результатів уже інструментарія і впливу цієї ж самої Кримської платформи, в першу чергу, на деокупацію Криму. Тобто, це очевидно. Трошки не про Крим, останнє питання, буквально або 2 хвилини до завершення, бо побачив новину про те, що до осені Північний потік-2, можливо, до вересня буде добудований. Що скажете з цього приводу? Тобто всі санкції американські не поділені, да, на те, щоб зупинити цей проект? Я думаю, що, по-перше, треба розуміти, що це в інтересах України і в інтересах Сполучених Штатів. Не скажу, що Німеччина там розділяє повністю цю позицію, тому тут йде складна історія. Я тільки одну річ вам скажу. Труба сама по собі – це труба. Да? Тобто ще треба, щоб по ній йшов газ, і щоб все це надійно працювало. Тому побачимо, які будуть результати німецьких виборів, яка буде коаліція. Наприклад, Зелені вже заявили, що вони будуть виступати в наступному складі, де вони розраховують війти в коаліцію, будуть виступати категорично проти. Це вже буде через екологічні чинники? Не знаю, через які чинники, але я чув заяви їх представників, що вони будуть діяти так. Тому вже зробили багато чого для того, щоб не дати в свій час просуватися цьому проекту так, як хотіли росіяни. Тобто вони можуть, звичайно, собі дозволити туди заривати або топити там мільярди доларів, але це ж буде не завжди. Тобто колись це закінчиться. Якщо 30 секунд дозволити, персональне питання. Ви були і заступником міністра закордонних справ, і заступником голови адміністрації президента, здається, і послом в такій країні, як Сполучені Штати. Це, можливо, мрія для багатьох дипломатів. Які ще можуть бути амбіції після того, як все це було вже в кар'єрі? Політика? Я ніколи на пости державні не напрошувався. Це знаходило роботу. Мені завжди амбіція моя удосконалювати з точки зору відстоювання позиції України у зовнішній політиці на міжнародній арені. Я це роблю зараз своїми методами, очолюючи недержавну організацію. І, в принципі, в активній політиці бачите себе там на рівні депутатського міністерства? Ні, відверто скажу, що в зовнішній політиці треба взаємодіяти вже, коли я ці посади, які ви сказали, це тільки з президентом країни. Якщо буде такий варіант, що президент і я буду відчувати, що ця взаємодія може бути, тоді може щось змінитися. Але я буду спокійно. У мене немає амбіцій якихось таких просто зайняти посаду. Да? Тобто, вам кожен так каже. Але насправді в мене зараз дуже можливостей, дуже багато різних інших для того, щоб допомагати на даному етапі наші результати зовнішньополітичні. Тому що я переконаний, зовнішню політику робить не одні дипломати, не тільки МЗС. Це спільна робота, в тому числі є публічна дипломатія, культурна дипломатія, є інформаційні атаки. Ми зараз в нашому Українському кризовому медіа-центру зробили ефективні проекти, які розкривають російські інформаційні атаки. По Криму, ви знаєте, ми провели зразу ж після цієї вводу зелених чоловічків, ми провели круглий стіл і постійно підтримуємо цю тему на міжнародній арені. Тому амбіція проста. Мені подобається відстоювати інтереси України на зовнішній арені. А яким же способом, це залежить від ситуації. Дякую. Це був Валерій Чалий, надзвичайний повноважний посол України в Сполучених Штатах Америки в 15-19 роках. Це був Прайм на АТР. Залишайтеся з нами.